Знайомтесь, це Марта. Вона із Черкас, їй 19. Дівчина дуже любить російську музику і це не приховує. Про музичні вподобання розповіла у своєму інстаграмі. Потрапила черкащанка у мовний скандал в одному із закладів міста. Вона голосно завивала російською в караоке про алкоголь і наркотики. У соцмережах музичний смак дівчини не оцінили. Клята рашистська курво, валі за вокзал Росія, тобі немає місця в Україні, тварино. Де СБУ? Можна позбавити громадянства і за перебрік за кораблем. Позорисько, ще дивує, чому нікого з відвідувачів це не обурило. На критику у соцмережах відреагувала й Марта. Дівчина виправдовується, мовляв, війна триває вже 9 років, а російську музику слухали і до цього. Більше того, звинувачує працівників закладу, чому їй не відмовили в проханні вімкнути рашистський трек. Адміністрація караоке-бару запевняє, охорона одразу провела бесіду із поціновувачами російської музики. Це сталося у неробочий час. Персонал собі забагато дозволив та був за це жорстоко покараний. Нагадаємо, що з червня 2022 року в Україні діє закон про заборону російськомовної музики на телебаченні, радіо, у розважальних закладах, школах, громадському транспорті, готелях, ресторанах, у кіно та іншому публічному просторі.